Усім привіт, мене звати Тарас і хочу з вами поділитися історією свого успіху. Як і всі у Львові, напевно, як і всі в Україні, хотів знайти себе в IT і почав шукати школу, яка би мені в цьому допомогла. Шукав по різних сайтах, форумах, спілкувався з друзями, і їхня думка була, і в принципі я її поділяю, що потрібно було вчитися в школі SkillUp. Відповідно, я туди поступив, успішно її закінчив. І хочу зазначити, що підтримка викладачів 24 години на 7 з ними можна спілкуватися в будь-який момент. Цікаве подання матеріалу, саме наповнення цих курсів і, що немаловажливо, їхнє розташування класне в центрі міста дійсно складає чудове враження про цю школу і про ті знання, які вони дають. Після закінчення, звичайно, почалися пошуки роботи, які увінчалися успіхом, звичайно. Школа мені в цьому допомогла, які знання, які я тут отримав. Зараз я працюю в компанії Legging і, чесно кажучи, не уявляю своє життя без новітніх технологій. Хочу вам порадити цю школу, ці знання, цих викладачів, їхній персонал. Вони дуже чудові люди, дуже класно вчать. І SkillUp дійсно змінює життя на краще. Всім удачі! Дякую.